Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі. Ну, а просто зараз вітаю в нашому ефірі Дениса Поповича, військового оглядача. Мої вітання. Доброго дня. Доброго дня. Ну, давайте почнемо, як би там не було, складна ситуація. Знаю, що в Харкові сьогодні оголошений день жалоби, але є і позитивна інформація. Дрон головного управління розвідки атакував РЛС в Російській Федерації. Відстань – це більше 1800 кілометрів. Про це повідомляють джерела «Української правди» в головному управлінні розвідки. Йдеться про місто Орськ, це Орінбургська область Росії. З військової точки зору, а я би навіть сказав з технічної точки зору, що означають ось ці 1800 кілометрів, наскільки це серйозний поступ? Ну, це стратегічний рівень вже фактично. Тобто можемо бити вглиб, в глибину території Російської Федерації. Це практично Урал вже географічно. Південний Урал. Це дуже далеко навіть від лінії бойового зіткнення. От, і тут не лише відстань цікава, цікавий об'єкт. Тобто це станція попередження, раннього попередження ракетного нападу. Ці системи ще розроталися в Радянському Союзі. І вони допомагають відслідковувати пуски балістичних ракет. Ну, чи то з ядерною бойовою частиною, чи то взагалі з неядерною бойовою частиною. Ну, в широкому сенсі пуски балістичних ракет на далеких відстанях, за горизонтом фактично. Тобто ми таким чином осліплюємо Російську Федерацію і не даємо їй можливості відслідковувати можливі пуски балістичних ракет в бік своєї території. Ці станції, вони працювали в секторах, тобто вони не забезпечують круговий огляд. Вони розташовувалися в різних точках Російської Федерації, контролювали різні сектори. От цікаво, що зараз ми кажемо про Оренбургську область. Кілька днів тому було уражено подібний об'єкт, якщо я не помиляюсь, в Краснодарському краї. Тобто він відслідковував вже безпосередньо пуски ракет по території України. Направленість цього об'єкту в Оренбургській області я зараз вам не скажу. Але суть його і призначення його таке саме. Тобто зараз ми осліплюємо вже Російську Федерацію в плані дальнього виявлення пуску балістичних ракет. Це вже є частину ядерної інфраструктури Російської Федерації. Тобто фактично вона мала можливість, згідно зі своєю військовою доктриною, завдавати ядерного удару. Але, бачу, вони цього не роблять. І з політичної точки зору цей удар ще означає, що жодних червоних ліній, які Російська Федерація собі малює, вона не збирається виконувати. Тобто острах щодо ядерної ескалації, він є безпідставним з боку наших західних партнерів, які цієї ескалації чомусь досі бояться. До речі, попередній, ну давайте, рекорд, якщо ми вже в таких дефініціях про це говоримо, він був зафіксований це була атака на об'єкт у місті Салават Республіки Башкортостан, і це 140 на 140 кілометрів ближче до українського кордону в порівнянні із ось цією ситуацією, яку сьогодні ми з вами обговорюємо. Ну, нібито здавалося, 140 кілометрів це є ніщо, та, якщо безпілотник подолав 1800. Але так чи інакше це розглядається як такий серйозний поступ. В чому ключова різниця, могли б ви порівняти? Тому що з точки зору відстані, ну, для дрона 140 кілометрів, я не знаю, наскільки це визначально. До чому? Це визначально, коли ми кажемо про ракети «Атакамс» з дальністю дії 160 кілометрів і з дальністю дії 300 кілометрів. От різниці ті самі 140 кілометрів, а який більш широкий діапазон, які більш широкі можливості для використання цих ракет. Це має значення. Ну, чому ми так кажемо? На 140 кілометрів більше радіус. В цих межах може бути будь-що, в тому числі і станція з горизонтного виявлення дальнього ракетного виявлення пуску ракет. Там може бути підприємство, яке раніше не було в цьому радіусі. Це важливий поступ. До речі, а щодо того, що там може бути, є якась попередня інформація, тому що, ну, дійсно, це, скажімо, відкриває нові можливості, це є новий потенціал для Збройних сил України і, зокрема, для розвідки. Ну, знаєте, я зараз не хочу тикати пальцем в небо, як кажуть, і казати, що там буде. Треба зараз подивитися на мапу і зрозуміти, що там може бути на цій величезній території в радіусі 1600 кілометрів від українських кордонів. Це величезна територія. Це більше, ніж будь-яка країна європейська. А Російська Федерація взагалі розміщувала свої підприємства за Уралом. Там вважалося, що там більш безпечно. Тепер ми бачимо, що не дуже безпечно, оскільки наші безпілотники почали діставати її навіть на таких відстанях.
Там є танкові підприємства, очевидно. Там є підприємства, ну, військово-промислового комплексу. Це вже навіть не військ, це навіть фактично не європейська частина Російської Федерації. Тобто об'єктів цікавих є багато. Ну та не будемо якого. Ну, це треба, це треба, це треба просто дивитися на мапу і накладати. Я зараз просто не готовий вам відповісти на це питання. Що там зараз є на цій території? Так, я думаю, що було би непогано теж про це говорити вже в форматі постфактум після чергових, скажімо, реалізованих цілей. Я так це назву, але треба цього на це сподіватися і підтримувати військо. От в цьому контексті я думаю, все, що можна сказати. Тому дійсно поступ ось цих 1800 кілометрів, це неабияка відстань, рекордна. Оперативна ситуація, і про це, до речі, напередодні ми чули від президента України, який звертався. Це було звернення здебільшого скероване, наскільки я зрозумів, до світу. І я бачу, як зараз закордонні медіа підхоплюють ось це звернення президента з місця атаки на Харківщині, в самому Харкові. Там він, власне, говорив про те, що росіяни накопичують певну кількість військ за 90 кілометрів від Харкова. І по суті, цю інформацію теж підтверджує Інститут вивчення війни. Вони навіть ширше дають, говорять про те, що це кордон Харківської і Сумської області. Наскільки серйозна ця потенційна небезпека? Якщо кілька днів тому ми говорили про Сумщину більше як про евентуальну загрозу, то чи зараз щось змінилося? Ну, зараз, за останніми даними, там перед Сумщиною накопичено десь 10-12 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Ну, великих там змін поки що не відслідковується, хоча і Генштаб повідомляв про те, що ідея накопичення вже напроти Чернігівської області. От. Але ну, воно поки що, ну, ми розуміємо, що це процес. Тобто, якщо йде накопичення, то воно буде відбуватися і далі. Але зараз, на сьогоднішній день, ну, поки що там немає таких угруповань для того, щоб іти там далі, захоплювати Чернігів, Суми і так далі. Цілком можливо, вони накоплять якісь війська для таких прикордонних дій, як це було на Харківщині. Але не більше, тут треба розуміти просто, що в них теж є, теж, так би мовити, резерви в них не безмежні. Тобто вони не можуть атакувати скрізь, це неможливо, жодна армія скрізь не атакуватиме, десь доведеться їм щось обирати. Один напрям, чи два, чи то буде північ Харківщини, чи то буде схід. Ну от, розтягувати наші резерви вони безкінечно так само не зможуть, оскільки в них теж є певна межа їхніх можливостей. Тому перед Чернігівщиною, перед Сумщиною зараз нема таких суттєвих угруповань, які б могли би бити вперед і, значить, спробувати досягати великих цілей там щодо штурму Харкова, щодо штурму Суми або Чернігова. Це перше. Друге, щодо Харківщини, там було десь 41-43 тисячі військовослужбовців Російської Федерації, які раніше діють в бік Липців і на вулицях Овчанська, намагаються там захопити це місто. Якщо йдеться про одночасне утримування позицій попередньо захоплених росіянами і, власне, ось це накопичення на північному сході, Харківщина, так само Сумщина, чи мають вони такий потенціал, щоб перемістити певну частину свого озброєння, своїх військ на північний схід, при цьому зберігши можливість, ну, принаймні, утримувати позиції безпосередньо на сході і так само на півдні Запорізька, Херсонська області? Ну, це трішки кафтан, розумієте? Тобто зараз їхні втрати такими є, що вони за рахунок своїх можливостей щодо прихованої мобілізації, там залучення військ плюшками, фінансовими умовами, там грошима і так далі, вони можуть лише поповняти втрати. Тобто вони зараз не зможуть рішуче здійснити збільшення Збройних сил Російської Федерації по чисельності для того, щоб мати такі резерви, щоб діяти одночасно на кількох напрямках ефективно. Там десь вони перекинуть там на умовну Харківщину, чи в бік Сумщини, чи навіть бік Чернігівщини для того, щоб там створювати загрози, то звідки вони перекинуть, там в них буде тиск менше. Ну, зараз в них немає вже. Тобто вони поступово приходять до такої межі, що їм доведеться щось обирати. Десь буде слабше, десь буде більше. Тим паче, якщо вони хочуть далі діяти в цій парадигмі, що треба їм, значить, розтягувати фронт, то одночасно їм діяти з однаковою ефективністю, з однаковим тиском на всіх напрямках не вдасться.
Ну, але разом з тим є інформація зі Сходу, це я тут буду посилатися на аналітиків Deep State. Росіяни просунулися біля кількох населених пунктів, зокрема це Часів'яр на Донеччині, окупували Нетайлове, можна це побачити на їхній мапі, ну, в сенсі на мапі Deep State, так, не російській, маю на увазі. Ворог просунувся біля Солодкого, Новомихайлівки, Соколу, Очеретиного, Новоолександрівки, Часового Яру, як я вже згадував, Берестового, та окупував Нетайлове. Чи змінюється динаміка боїв на Сході, їхнього просування, українського стримування, так само з огляду на те, що ми обговорили вище? Йдеться мені про Північний Схід. Ну, вони будуть намагатися зберігати цей тиск на Сході. Передусім там в фокусі уваги буде Часів'яр. Якраз на цьому бахмутському напрямку останні два дні, кілька днів, скажімо так, ситуація найбільш напружена. І вони як тергани полізли, там, зокрема, на той самий Часів'яр. Були навіть повідомлення про появу росіян навіть на вулицях цього міста. Тобто от, окремі групи могли заходити. На неофіційному рівні були такі повідомлення. Але загалом, якщо сказати так, що ситуація там така, що росіяни намагаються атакувати дуже великою чисельністю. От, очевидно, вони вирішили здійснити тиск саме на цьому напрямку більшу міру. Про Нетайлове, бої біля Нетайлова дляться вже, продовжуються вже, ну, в цій, значить, в цьому темпі продовжується вже близько місяця. Там теж ад, там теж пекло. Не кожна, скажімо так, навіть свіжа частина там здатна витримувати, здатна була витримувати той тиск, який здійснювали росіяни, без належного управління і без досвідчених командирів. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що за даними Deep State вдалося скористатися чисельною перевагою росіянам на цьому напрямку, і вони просуваються вперед. Але просуваються на тактичному рівні поки що. Тобто там можна констатувати, що в порівнянні ситуацію, яка була там два місяці тому, коли не було боєприпасів, коли були проблеми із матеріально-технічним станом, так, наших військ, зараз їхнє просування загалом на Сході сповільнилося. Ну, але разом з тим, от ви говорите про тактичний рівень щодо стратегічних ризиків. От я перерахував зараз, посилаючись на Deep State, низку цілу населених пунктів, де росіяни просунулися, і сказав про те, що Нетайлове, згідно їхньої інформації, є окупованим. Чи є серед перерахованих селищ, власне, ті місця, ті об'єкти, давайте так, ті точки, які становлять для росіян стратегічне значення? Ну, стратегічне значення, знову ж таки, я хочу зазначити, що таке стратегічне значення? Це те, що напряму впливатиме на хід війни. Тобто стратегічна поразка – це те, що потім, значить, повертає війну в тому напрямку, в напрямку поразки, скажімо так. Ну, тобто стратегічний рівень – це те, що змінює хід війни. Веде або до виграшу, або до програшу взагалі війни як такої. Тобто там стратегічного рівня нема. Але там може бути оперативний рівень. Тобто, якщо ми кажемо про Часів'яр, зокрема, і якщо ворогу вдасться захопити Часів'яр, це дуже багато про це велося розмов, то відразу в них відкриваються доволі широкі перспективи. В них відкриваються перспективи щодо Костянтинівки. В них відкриваються перспективи щодо Дружківки, Слов'янська, Краматорська. В них відкриваються перспективи стосовно південної частини від Бахмуту, де, до речі, зараз Кліщівці і довкола Кліщівки зараз тривають дуже запеклі бої. Там наші хлопці отримують висоти, але ворог там так само тисне на південь від Бахмуту. Тому бахмутський напрямок зараз дуже-дуже напружений в цьому плані. Так от, Часів'яр, знову ж таки, він буде мати дуже суттєве значення на оперативному рівні, якщо ворогу вдасться його захопити. Ось ці терміни, намагання захопити Часів'яр, ми пам'ятаємо, як намагалися приурочити це все там до якихось подій в Російській Федерації, до важливих для Владимира Путіна чисел і дат. Ну, так не сталося. Так не сталося, бо цього не було в планах, це просто були, скажімо, домисли чи причина інша? Ну, так не сталося, тому що не дозволило цьому статися. Ну, от, спротив був такий, що вдалося зірвати ці дедлайни і таким чином, знову ж таки, пошити їх як дурні. Але на мій погляд, взагалі ці війни ставити якісь дедлайни, давайте візьмемо там умовно Часів'яр до інаугурації Путіна до 7 травня, а потім до 9 травня до, значить, заходів на Червоній площі в Москві, до парадів, значить, це абсолютно безрадісна справа. Так само, як і ми коли ставили дедлайни, пам'ятаєте, що давайте, значить, ми в Криму опинимося влітку 2023 року, це те саме.
ця війна неодноразово скасовувала ці дедлайни і неодноразово, значить, ці прогнози, значить, викидала на смітник історії. Тому дедлайни були зірвані, але поки що я не бачу великої радості, великих приводів для радості щодо саме цього. Оскільки після 9 травня вони намагаються тиснути і продовжують атакувати Часів Яр. Тому небезпека зберігається. Загроза зберігається. Тут давайте теж поговоримо про заяви, які ми чуємо від партнерів з Заходу. Йдеться про використання поставленої Україні зброї для ударів по військових об'єктах на території Росії. Ну тут ми розуміємо, що там заява на найвищому рівні, коли про це говорив Єнс Столтенберг, так само інші лідери держав НАТО, вона спровокувала те, що ця дискусія пожвавилась. Ми це бачимо впродовж останнього часу, але є ті, хто виступають рішуче проти. От ми чули, наприклад, позицію Італії, Джорджія Мелоні, вона ясно про це сказала. Є натомість позиція Польщі або Швеції. Швеція дозволила використовувати поставлену Україні зброю. Це, власне, джерела шведського видання «Галенспостен» інформують. А ми про це через це шведське видання знаємо. Але, ну, скажімо, ось ця формула, коли низка країн, які говорять своє «так, можна використовувати зброю», автономно приймають рішення, і Україна може в подальшому використовувати ту зброю, яку, наприклад, поставила Швеція. Ось ця формула, вона можлива? Звісно, можливо, такою буде. Тобто на рівні НАТО, я не думаю, що буде ухвалено загальне рішення, що всі країни-члени НАТО або групи «Рамштайн» разом дозволять використовувати свою зброю по території Російської Федерації. Такого не буде. Це суверенне право кожної країни. Як ми бачимо щодо Швеції, ми раніше чули дозвіл від Британії, Великої Британії. І зараз йдуть дискусії, ну, принаймні, це видно на інформаційному полі, йдуть дискусії стосовно дозволу США. Разом з тим ми бачимо, що Італія виступає проти цього. Ну, тобто кожна, знову ж таки, і Німеччина цього не хоче. Якщо там побачити, що там каже Шольц стосовно Таурусів, так, то можна зробити висновок, що Німеччина цього не хоче. Тому тут буде розділення, буде суверенне рішення кожної країни. Одна країна дозволить, друга країна дозволяти не буде. Саме так ми будемо і відпрацьовувати цю історію. Ну, а чий дозвіл нам потрібен найбільше з військової точки зору? Це не означає, що він буде, це означає, що він треба. Ну, цей дозвіл потрібен від Сполучених Штатів Америки. Ми зараз маємо від них атакамси. Це якраз ті самі балістичні ракети, які здатні швидко відповідати на пуски балістичних ракет з боку Російської Федерації. Ну, беремо Харків, наприклад, так, за найближчий приклад. Найбільш сумний приклад, який мав місце в суботу, коли вдарили по епіцентру. Трагічна історія з великою кількістю людських жертв. Траур був сьогодні оголошений в Харкові, і він оголошений, він є. Як можна було цьому запобігти? От умовний літак, який стартував, кинув кап на епіцентр і вбив купу народу, да, в цьому гіпермаркеті. Якби був атакамс, якби був дозвіл бити по території Російської Федерації, вдарили би по аеродрому, де цей Су-34 стояв, не було б цього літака, не було б цього запуску. Скільки було пусків С-300 по Харкову із людськими жертвами і зруйнуваннями? Ці С-300 розташовані на території Російської Федерації. Стартові позиції цих комплексів стоять на території Російської Федерації. І пуски здійснюють з території Російської Федерації. Був би атакамс, були б дозволи щодо використання цих атакамсів по території РФ, було б знищення цих стартових позицій, цих пускових установок. Все, ці С-300 вже не летять по Харкову. Ну, от дуже простий приклад. І це стосується, це стосується, до речі, Сумщини, насправді. Там же ж теж бомбардування КАБами. Тобто, от все те, що дозволяє росіянам бити з території Російської Федерації, це від того, що вони впевнені, що удару у відповідь не буде, оскільки можемо відповідати лише тією зброєю, що нам дадуть партнери. Ну, до речі, позиція ось тих партнерів, які або не прийняли рішення, або наразі перебувають на позиції відкидання, тобто говорять ні, не можна. Це дійсно позиція там заперечення, тобто вони заперечують і це сформована позиція. Чи це радше, знаєте, така вичікувальна позиція, коли, ну окей, там шведи дають свою згоду, українці б'ють по військових об'єктах в Росії шведською зброєю, німці умовно або американці дивляться, як на це реагує Росія, і після цієї реакції змінюють своє рішення. Можлива така модель? Можливо, така модель. Я знову ж таки хочу звернути увагу стосовно червоних ліній, які малює Російська Федерація. Ось пошкодження двох станцій загоризонтного огляду.
в Краснодарському краї і в Оренбургській області. Ще раз хочу повторити. Це частина ядерної інфраструктури Російської Федерації. Згідно з військовою доктриною, лише загроза, там не просто пошкодження чи конкретний удар, а загроза такого пошкодження вже, в принципі, є підставою для того, щоб Росія могла використати ядерну зброю по джерелу такої загрози. А ми зараз кажемо про прямий удар. І де, вибачте, ядерна зброя? І нема. А західні країни все ще бояться, значить, що буде Третя світова війна, буде надмірна ескалація, таке інше. От подібні приклади повинні діяти на наших партнерів, які ще бояться давати нам подібні дозволи. Ну, в такому разі це питання часу, правда, якого ніхто на це питання не відповість. Дякую вам за аналітику та за те, що знайшли час. Військовий оглядач Денис Попович з нами щойно на зв'язку. Анна Ельницька з новинами з'явиться зовсім скоро, і потім ще одна тема. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.